Паломники з усього світу вже йдуть до Бердичева. 21 липня вони прибудуть до міста, аби поклонитися найбільшій римо-католицькій святині – іконі Матері Божої Бердичівської. У монастирі босих кармелітів тривають приготування до головного храмового свята. Образ покровительки Києво-Житомирської дієцезії розмістили у вівтарній частині. Наприклад, сьогодні вранці вирішили, що Петівки з Хмельницького, з Києва, з різних сторін України по 500, по 700 паломників, що тут пройдуть тисячі. Сам факт про це свідчить, що люди зносять і мозолії, і спеку, і жару, і дощ, багато кілометрів йдуть сюди, щоб просити Божої Богородиці благодаті. Це для цілої України неймовірно велике свято, так як і для Бердичева, що Господь вибрав як на святилище, тобто святе місце, де Бердичевську Богородицю вшановують, де просять про неї благодаті і так далі. Для нас це неймовірно і велика радість. І потрібно було б, щоб всі, може, так, мешканці Бердичева і всього, раділи з цього і приходили разом, так як інші приходять з цілої України. Історія паломництва сягає 17 століття. Тоді, дивом урятувавшись із турецької неволі, власник Бердичева князь Януш Тишкевич вирішив на подяку Богові звести храм. Будівництво тривало 8 років. Тишкевич подарував храму ікону Божої Матері, яка здавна зберігалась у його родині та вважалася чудотворною. За свої властивості вона була двічі коронована – у 18 і 19 століттях. Щороку паломники долають сотні кілометрів, аби вшанувати чудотворний образ. Найбільше серед них молоді. Бердичев на два дні стає центром католицького світу. Віруючі відзначають гостинність тутешніх мешканців. Коли пам'ятаю ще, як молодий хлопець ходив паломництвом сюди до Бердичева, з Хмельницького, цих 6 днів не було де ночувати. Зараз взагалі, в першу чергу, в Бердичеві ця гостинність людей є велика. І в першу чергу є радість, що дійшлося до мети вже, до цієї зустрічі. А в другу чергу також то, що тут умови, я б не сказав, що була тут добрі умови і прийняття людей, котрі вже привикли. З кожним роком, можна сказати, і організація, і все інше, тому що тисячі людей, є вона ліпшою. Урочиста служба Божа розпочнеться 21 липня о 18 годині. Її очолить єпископ Філіп Бойце. Він вперше прибуде до Бердичева із Ірландії. У неділю о 8 пройде служба у храмі польською мовою. Після неї вірян привітає апостольський нунцій в Україні, його преосвященство архієпископ Іван Юркович та ординарій його преосвященство єпископ Ян Пурвінський. Рівно о півдні розпочнеться святкова літургія на площі перед монастирем.